Ми підтримуємо законопроект, який дасть можливість розвиватися і мати фінансування коледжам і технікумам. Водночас ми вважаємо, що цього недостатньо для відновлення економіки країни, для отримання освіти дітьми, особливо з багатодітних сімей, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей. Уряд, влада Порошенка під диктовку Міжнародного валютного фонду підписали меморандум про скорочення видатків бюджету. І за чий рахунок скорочують? Не за свій, а за рахунок тих, хто не може себе захистити, за рахунок сімей селян, робітників, людей праці, позбавляючи можливості дітей цих сімей отримати навчання, отримати багаж знань, який потім зможе їх годувати у житті. І тому скасували державне фінансування професійно-технічної освіти, переклали це на місцеві бюджети. І що роблять місцева влада? Закривають ці заклади для того, щоб зекономити 3 копійки. І ніхто не думає про сироту, ніхто не думає про селянина, ніхто не думає про робітника, про дітей, які шукають, де заробити ту нещасну копійку. Тому що діти президентів сидять в парламенті, а діти робітників і селян в кращому випадку на базарі або в Польщі. Тому ми вимагаємо, крім прийняття закону, який забезпечить стабільне фінансування професійно-технічної освіти, коледжів, технікумів, ми вимагаємо зміни до бюджету, відновлення державного фінансування професійно-технічної освіти. Не кожен може бути міністром, депутатом, прокурором чи суддею. Для того, щоб була сильна країна, нам треба менше депутатів, менше прокурорів, менше суддів, більше робітників, фахових, освічених і високооплачуваних, щоб люди отримали достойну зарплату за свою роботу.